Сидиться. Нормально. Нормально тут сидиться, тут гарно. Дуже. Фу! Фу! Короче, цей привал просто топчик. Підписуйтесь. Ранок починається з кави. Сьогодні я відправляюсь в поїздку. Даша мене провожає. Особливий день. Даша встала в 7:05. Так. Що незвично для такої людини вставати в такий час. От. Ми їдемо зараз на вокзал, приїжджає Артем. Ми відправляємось в поїзд на 405 кілометрів. Каву і поїхали. Трошки ми спізнилися, коротше, на Стефанію. Тут поїзд приїжджає під пісню «Стефанія». Ось, і Тьомич вже чекає нас. А тут Тьомка! Ми трохи спізнилися. Привіт! Я тут прокинулася 7:00 ранку, давай обнімемось. Ура! Іди сюди. Ура! Вітаю, Сергій. Тю-тю! Як її? Стефанія? Стефанія. Звісно, тут грала. А я тільки останні 3 акорди услышу. А тут Тьомичу салатки. Салатки і цей сюрприз. Ого, ніфіга собі. Зайчик. Короче, все, пока-пока. Все, пока, а ми поїхали. Ми їдемо. Наш шлях прокладається зараз до долини, а потім ми звертаємо і їдемо в міжгір'я Хусла. Все, погнали. Приїхали в долину. Поповнили трошки запаси води. До перевалу зараз дорога і міжгір'я. Ой, там обіцяли дощ після обіду. Сподіваюсь, що його не буде. Mm-hmm. Там як повезе. Заїхали на вузьку колійку. Тут карпатський трамвай. Але прикольно, зараз не туристичний трамвайчик їде, а такий грузовий, коротше. Він, походу, їде за дровами. Вже їж? О, вітряки. Їдемо постійно вже серед гор. Такі вершини в районі 1000-1200 метрів. От. Приближаємось до перевалу. Зараз будемо карабкатись вверх. Вже з більшим градієнтом, ніж 2%. І заїдемо в перевал. Перевал знаходиться в село там, приблизно це Мислівка. От, десь в тому районі. Поки точніше не знаю. По карті не дуже дивився.
красота, звісно, класно. Їдеш і постійно, ну, на камері це не передаш. Ну, краєвид супер. І там от вершина, вона вище хмар. Хмари трошки, ну, дощові, вони низько. А там дуже прикольна така парить вершина. Або хмара розсікає, гори розсікають хмару. Ну, класно, коротше. Вже шкребемося на перевал. Назаду там вниз дорога. На камеру не видно. А ще коли градієнт невеликий, 1-2%, то здається, що ти вроді по рівному їдеш, а тобі важко. І не їдеться. А зараз нормально так. Їдемо. Шкребемося. А там краєвид класний. Ага. Хочеш туди? На той верх? Ні. Цього достатньо. Так. Ми заїхали. Вишківський перевал. 931 метр. Гарна зараз погодка така. Хмарки і сонечко пробивається. Начебто дощик якось оминає нас. Чуть-чуть пока нам везе. Тепер нам вниз до села Вишків, а потім знову трошки вверх. Іди то до села вверх, то після села вверх. Після села вверх. Тобто село внизу трошки, так? Да? От. Погнали тепер далі. А там знову трошки вверх, десь на 900. Може 850, 870 десь, наверное, да? Щоб тебе не потрібно. Эх. Кстати, а чё? Можно ж? Я 50 метров. Ниц не хотел. У нас другий перевальчик одразу за тим, за Вишківським. Тож Вишківський би був, так? Ага. А це? Торунський. Торунський. Там же верх. О. Кого видно? Верх. Верх? А, ага. Маєш в виду вже оце? Ну так, да, вже фініш. А вазаду?
А, блін, позаду вже не видно краєвид. Повернули. Ну, гарно, коротше, всюди гарно. Приїжджайте на перевал. Житло знайшли, забронювали, поселилися, їдемо на перевал і потім приїдемо вже, там піцерія є до 10-ї, кухня, то ми встигаємо. Спочатку їдемо на перевал, от. Тому що на завтра думали, це ідея теж так перекласти, типу перевал цей, і навіть до озера Синівірського з'їздити. Але невідомо, яка погода буде, тому що тут же ж постійно обіцяли грози, і цей перевал в грозу буде не дуже прикольно. А зараз у нас погода сприяє тому, що хочеться все-таки туди з'їздити. Ну, якщо захочеться упорку, то завтра знову з'їздимо. От. Якщо будемо нормально себе відчувати зранку після такої сьогоднішньої поїздки. А то перший день упоротися. Теж таке. Ну що, у нас дистанції на день не такі великі, то ще можна. А, там 100, 120, 130 максимум у нас приблизно. То будемо... Вистачить часу, навіть якщо ми будемо втомлені. Вистачить часу з 8 ранку до 6 вполне, щоб проїхати цю відстань. А ми тепер починаємо заїжджати на Синівірський перевал. Фу. До зустрічі на перевалі. Трохи піднялися на цей перевал, але ще їдемо. Ще пару кілометрів. Ой, собаки. Не можна. Фу. Трохи наш Синівірський перевал з замінкою. Йдемо пішки. Може, правда, їм якогось батончика швирнуть. Там більше уті мені пугають. Здорові. Ага. Майже забралися до кінця перевалу. Ми добралися. Клас. Заїхали. Як ви? Сидиться. Нормально, нормально тут сидиться, тут гарно, дуже, дуже класно.
Тут просто кайфово. Ничего себе. Это ж фоточку. Це тепер ми вниз, назад в міжгір'я, їсти. Зараз у нас 7 кілометрів спуска. Ну там не 7, може 5. 5 точно. От. Такого більш крутого, а 2 кілометри там вже так, теж спуск, але легенький. От. Будемо їсти і треба ще постиратися і відпочивати. Коротше, цей перевал просто топчик. Таку погодку просто топчик. Він кайфовий. Як тобі спуск? Так, є. Ще не яму ці дороги. Ага. Дорога там трошки не... Така палатана, латка на латку. Там їхали і їх якраз клали, ці латки. Так, їсти хотіли, що забули про вас. Коротше, ми приїхали, вже потемніло, потемнішало, темно. Вже майже 10-та година. То зараз йдемо купаємось, стираємось, лягаємо відпочивати. Завтра вирушаємо в сторону населеного пункту Хуст, Шаян. Ось. І до зустрічі завтра. Підписуйтесь. Пока-пока.